Це ми з вами зараз біля вочити Коломойського ходимо. Біля Новоситицького поруху. Тут засмітили, звісно, люди. Це як на луганчик похоже. Видно корпуса, старі корпуса табору дитячого. Дивіться, жабка. Це ми зараз на Новоситицькому порозі. Біля нього. І тут така от флора і фауна. І принцеси зустрічаються. Загорає. Ми зараз біля Ненаситицького порога з вами. Thank you.
Зараз ви побачите качечку. Така от качечка. Бля. Не наситися. Бачите, як вимила вода. Тріщина така. Помогти? Дима жалко. Жалко. Так. Да. Грушка. Оце грушка. Ага. Грушка така собі. Хорош. І сміття, як завжди. Це, смотрите, яке дерево. А пол, частина обвалилася. Це? О, така верба, да. Це верба. Да. Такої не бачила, щоб така здорова була верба. Частина вон відвалилась з стовбура. Це вербила. Які дерева тут ростуть біля цього порога, да? Сильні. Бо є такі. Ага. Да. Сонце тут таке цікаво. А тут така, такий этот, щоб уже ніхто не забрався. Я не знаю, що вони тут ховають. Даже цікаво. Щоб уже. О. Та да. Як укреп. Може для этого. Ну вони ж там загородили все одно.
Зараз ми з вами знаходимося в Мірці біля першого, не першого, біля Ненаситицького порогу. Ще не помиляюся, чи п'ятий він поріг за рахунком. Сьогодні на місці, де встановлено ще за старих часів Катерина Слава вмонтовану табличку з надписом про те, що в цьому місці біля Ненаситця або порога діда, або ревучого поховано, вбито було, точніше, князя Святослава Ігоровича. Але таких місць, ну, як кажуть, декілька. І, ну, це найбільш вероятне місце, бо начебто саме тут оце і відбулося. Бо це такі святі місця були для українців. І князь не міг не відвідати. Тож капища, теж капища Перуна, відповідно, міг тут зупинитися. От якраз ви бачите перед собою це місце, де за цим будинком там є така собі табличка. Я далі покажу. Ну і побували. Це територія вочно, так би мовити, Коломойського. Тут і попускають. Але вільно туди, так би мовити, ходити неможливо, тільки за дозвіл. Оце такий вільний пляжик, достатньо, слава Богу, залишився. От, власне, місце, де був поріг Ненаситець. Це ми знаходимося на правому березі, а то лівий берег. Там з того берега є курган, на якому хотів бути похований Тарас Григорович Шевченко, бо хотів бачити Ненаситицький поріг і чути, щоб було видно і чути, як реве ревучий. Треба сказати, ревучий – це не Дніпро в образному, як образна назва, це саме назва порога. Під час своєї подорожі Україною Тарас Григорович Шевченко був захоплений цим порогом. Ще коли був він молодий, чи то заслання він мандрував Україною. І от, власне, був захоплений цим порогом. Потім, правда, дуже захворів і думав, і написав цей вірш. Бо думав, що не буде довго жити. І, власне, тому от у думках молодого Тараса Шевченка була така мрія бути похованим напроти цього порога. Ненасититься або порога діда, або ревучого. Так.
Ладно, что ты? Там еще одна. Там куча, а где печеры? Ну, були, вони вже завалилися. Із дикого каменя складені, там переховували дівчаток полонців, брали на Німеччину вивозили, там дівчаток ховали. Я так розумію, що тоді, мабуть, теж дерева були. Дівчат вони там ховали, бо так їх видно. Я не знаю, це цвинтар, то там її так легко, хорошо. Щось так дивно. Ну, якщо на цвинтарі, то вони навіть чи не обтяжені. Я вам скажу, що ми виросли на цвинтарі. От той цвинтар, Ні. Уже вишенка там посередині сховища стояв великий камінний пласт. Я приїхала, кажу, а де кладбище? Ну що тобі сказати, ну все вже дивиться. Кажу, посеред кладбища стояв великий камінний пласт. Біля дороги. Щоб не було пам'яті, бачите? І пам'яті було таке, там крест був таке чисто, гарше. Таких кілька шостів було невеличко. Немає. Помотався один надгромок, 1800, по-моєму, я пам'ятаю. Але коли ми тільки одружували, ще не пам'ятаю. Я слухаю, я просто вибачу так, чеши. Ні-ні-ні, уходимо, Йдемо. Там цвинтар старий козацький був і скіфський. Як тут рідно взагалі? Не знаю. Як вам? Мені аж тепло на душі якось. Так, да, цікаво тут. Я не знаю, мене так. От таке, знаєте, відчуття, як в дитинство попало якесь. Я тут в дитинстві точно. Ні, ну я тут просто. Обривистий такий, ну як, вертикальний берег, а біля нього це піщане дно було, ми ходили чисте. Пісок був аж білий. Взагалі. Глина вимита. Природний.